Ви на телеканалі News One, це 2022. Ми, як завжди, у цій порі підбиваємо підсумки головних подій дня. І, як завжди, починаємо з нашої першої рубрики. Тема дня. Отже, сьогодні в Авдіївці ремонт лінії електропостачання не розпочався. Знову все через обстріли. Ще зранку на одній з ділянок вдалося встановити режим тиші, однак вже опівдні його було порушено. В результаті електромонтажники так і не вийшли до ЛЕПів. Тим часом військові разом з комунальниками ремонтують будинки у приватному секторі. За словами глави Донецької військово-цивільної адміністрації Павла Жебрівського, пошкоджено 52 будинки. Гарячою їжею та кип'ятком мешканців Авдіївки забезпечують польові кухні. Температура у помешканнях становить близько 17 градусів. Вода подається, каналізаційно-насосна станція працює. А про те, з якої зброї ведуться обстріли та яка оперативна ситуація біля Авдіївки, далі ми дізнаємося від заступника командира бригади ЗСУ Олександр Самарський. Має бути з нами на зв'язку. А в нас є пряма мова, от зараз ми почуємо, а потім продовжимо розмову в суді. Сегодня более спокойно, но все равно так же самое была артиллерия, принимала участие в этом, сепарская, 122 калибр, 120 калибр и 152. Так же самое сегодня с утра был РСЗО «Град» по нашим позициям. Вчера вечером пытались штурмовать наши позиции, но опять безрезультатно, атаку мы отбили. Соответственно, все нормально. Позиции держим, никто не собирается никуда не отступать, не отходить. То есть, чтобы не было никаких панических настроений. И, как я уже говорил, что это одна из лучших бригад сбройных сил Украины. Поэтому мы ни пяди своей земли никому не собираемся отдавать и не отдадим. Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй проведе сьогодні відкрите засідання через загострення ситуації на Донбасі. Воно має розпочатися о 22-й за 2 години за київським часом. Це засідання відбудеться під головуванням України, яка протягом лютого головує в Раді безпеки. Українські дипломати обіцяють серйозний розгляд питання, хоча через позицію Росії на якісь рішення серйозні і суттєві не очікують. Андрій Лазовий, наш гість сьогодні, ваш колега Сергій Соболєв затримується, однак ми сподіваємося його також побачити в студії. Ну і, власне, в нашій кімнаті рефері, автономній студії, яка працює, там буде сьогодні Тарас Загородній, політолог, який буде коментувати все, що відбуватиметься в студії. Ну і, Вася, давай тепер питання, да, яке поставили для нашої речі. Так, звісно, ми задаємо глобальний питання. По печальной теме, но не задать его мы просто не имеем права. Как вы считаете, вопрос на Донбассе можно решить дипломатическим путем? Если вы считаете так, то вы набираете номер телефона 0800 20 50 21. Либо военным путем 0800 20 50 22. Определяйтесь с ответом и также набирайте телефон студии, чтобы высказать свое мнение. Звонки в студию по номеру 0800 20 50 20. Также принимайте участие в интернет-голосование с аналогичным вопросом. Оно проходит на сайте нашего телеканала newsone.ua. И заходите на Facebook-страницу, пишите в комментариях под темой. Ну, Андрій Лозовий, тепер першим коментуватиме, власне, питання, яке ми обрали для голосування, ну і ситуацію, яка триває вже п'яту добу вже, та, п'ятий день ми говоримо про... Взагалі ситуація, про яку ви питаєте, третій рік триває. Так. Мені не дуже подобається питання, тому що насправді перемогти ворога і здобути мир після перемоги, а не виплакати мир ціною втрати соборності і повноцінної держави, це вирішується на 4 фронтах. 2 з них – це варіанти відповіді, це дипломатичний фронт, це безпосередньо військовий аспект, про який я скажу далі. Це також інформаційна війна, яку, на жаль, поки що об'єктивно виграє наш ворог. І це економічна війна. Так. Тому що якраз події в Авдіївці абсолютно чітко говорять про наміри Путіна ослабити українську економіку. А чим сильніша буде українська економіка, чим краще розвиватиметься виробництво, промисловість, чим більша кількість буде робочих місць, бо ми маємо катастрофічне безробіття, найвище за 26 років. Чим вища буде в людей мінімальна і середня зарплата, чим сильніше в цілому буде економічне тіло держави, тим слабше буде ворог і тим менше в нього буде шансів перемогти у цій війні. Але ви не виключаєте ви сказали військовий сценарій, ви також не виключаєте. Що ви маєте? Дивіться, об'єктивно ми втратили в часі і, на жаль, у 2014 році після дуже вдалих операцій, таких як визволення Маріуполя, як визволення Краматорська, як визволення Слав'янська, вчасно не продовжили і вже виключно військовим шляхом
перемогти і повернути Україні її території, Донбас і Крим, на даному етапі одним цим неможливо. Хоча цей аспект надзвичайно важливий. І події в Авдіївці, попри їх трагізм, без сумніву, вони довели те, що українці навчилися воювати. У нас за минулу добу 80 відбувається приблизно від 80 до 100 градових обстрілів. При цьому втрати ворога, попри щирі абсолютно співчуття і мої, і всіх нормальних людей в цій країні, тим героям, які віддали своє життя зараз за Україну, за соборною, єдиною, незалежною в Авдіївці, втрати ворога набагато більше. І цей момент дуже показовий. Взагалі, ситуація в Авдіївці нам показує декілька моментів. Перше, Путін випробовує цивілізований світ і випробовує в першу чергу нову американську адміністрацію на те, як вони реагуватимуть, наскільки йому буде дозволено. Він це робить весь час. Згадайте, почалося це в 2008 році, не в Україні, але тренд цей рухається весь час плавно, сходинка за сходинкою. Путін почав анексовувати грузинські території, чекав на реакцію світу. Ну, так, світ відреагував сьогодні. Грузія отримала безвіз. Про це ми поговоримо. Дозвольте інше. Ще саме важливо, що забувають, коли ми говоримо про Авдіївку. Найцікавіше, це залиште, щоб ми змогли ще надати вам слово. Зараз ми хотіли би надати можливість долучитися Тарасу Загородньому, який перебуває в альтернативній студії. Таким в якості рефері він виступає. І, власне, ми Тарасу теж поставимо питання. Як ви вважаєте, чи є військовий варіант вирішення конфлікту на Донбасі? Чи ви його виключаєте абсолютно? На даному етапі я не бачу можливості вирішення військовим шляхом. Для деокупації території потрібно застосовувати як дипломатичні, так і військові засоби. Єдиним способом військовим, що ми зараз можемо зробити, це організувати таку оборону, яка буде завдавати російській армії непоправних втрат, і що зробить будь-який наступ, в першу чергу, російської армії непоправним для неї і неможливим для неї. Це єдине, що зараз ми можемо робити, це займатися військовим будівництвом і нарощувати нашу мілітаризацію економіки і мілітаризацію нашої армії. Що стосується дипломатичним шляхом, я думаю, що в даному випадку, в тій ситуації, які склалися, ми повинні все ж таки більш активно діяти. Наприклад, не чекати, що воно саме все розсмокчеться, як це було при Обамі, хоча ми достатньо грамотно прожили минулий рік. Наприклад, зараз Україна може активніше грати і відповідь на обстріли Авдіївки, наприклад, вимагати від світу запровадження нафтового ембарго проти Російської Федерації. Тут ми достатньо грамотно можемо грати на інтересах, які зараз існують в Сполучених Штатах Америки, в першу чергу в Республіканській партії, яка підтримується нафтовими та газовими корпораціями, які б задоволенням вислухали цю пропозицію і усунули Російську Федерацію з нафтового ринку. Це єдиний шлях у нас є нанесення Російській Федерації максимально економічних втрат для того, щоб здобути вже перемогу військовим шляхом, якщо це буде можливо, за, наприклад, сценарієм, який зробила Хорватія наприкінці 90-х. Ну, ми час від часу говоримо про хорватський сценарій в цій студії. До речі, я згоден абсолютно так. З тим, що говорить Тарас. В цілому, ситуація в Авдіївці свідчить також про те, що цивілізований світ і Україна, саме Україна, має піднімати це питання і ставити на порядок денний. Ні про яке зняття часткове навіть санкцій з Російської Федерації говорити, в принципі, нелогічно. Більше того, вимагати нафтового ембарго проти РФ, це абсолютно тут тільки погодити з вами можна. Далі. Що ще показує ситуація в Авдіївці? Крім того, що Путін випробовує світ, як це приймуть, ну, в першу чергу, американці, звичайно. В Авдіївці знаходиться коксохімічний завод, який єдиний на неокупованій території виробляє вугілля коксове. Я дуже уважно читаю ту дискусію в себе на сторінці Фейсбук між різними людьми щодо вугільної блокади, можна я завершу, так, будь ласка? Так. І, на жаль, дуже багато людей пишуть, а як же вугілля західного регіону? Так. Ну, розберіться, будь ласка, на жаль, на моєму рідному західному регіоні, на шахтах Волині і Львівщини, це газове вугілля, а коксове з неокупованих територій добувається тільки на Авдіївському коксохімі. Конкретно з цього підприємства, яке під загрозою в силу цих обстрілів, ну, зараз в
Я думаю, що Україна все це вистоїть. Під загрозою Маріупольський медкомбінат Ілліча, на який безпосередньо йдуть поставки коксового вугілля з Авдіївки. За останні кілька діб дві з чотирьох домінних печей Маріупольського заводу були закриті, погашені через те, що є проблеми з постачанням. Що зупиниться в коксохім? Що, які наслідки? Наслідки можуть бути катастрофічні для української економіки. Ну, це перше, це безробіття багатьох людей, і це зменшення кількості того вугілля, яке ми можемо мати. Тут в цілому ми повинні про це говорити завжди і приймати кроки в цьому напрямку. Путіну потрібно, щоб українська економіка була слабкою. І коли ми говоримо про військовий аспект, про дипломатичний, про інформаційну війну Росії і України, то забувати про економічну складову абсолютно нелогічно. І саме тому вже презентована економічна програма Радикальної партії, яку підготували Олег Ляшко і Віктор Галасюк. І саме розвиток економіки – це те, що битиме по ворогу. Далі. Що ще показове? Андрій, дозвольте, давай, ну, ви дасте мені завершити. Давайте перервемося, тому що у нас є ще аудиторія, яка зараз активно принимает участие как в голосовании, так и названивает. У нас там телефон уже красный и обожглось два человека. Я хотіла би, щоб ми говорили більше в національному масштабі, тому що ясна річ, що поодинокі політичні партії, політичні об'єднання пропонують свої концепції. Однак ми би хотіли, щоб все ж таки ми сьогодні спиралися на національну дуже ще так, показовий внутрішньополітичний якраз щодо Авдіївки. От зараз ми... Шановні глядачі, от зараз нам будуть дзвонити. Зверніть увагу, хто про Авдіївку мовчить. Мовчить про Авдіївку Тимошенко. Жодної заяви, жодного співчуття загиблим героям. Алло, здравствуйте, Юлія Владимировна, говорите. Да, вона вам, може, вона очікує вас. 87% в інтернеті вже проголосувала за дипломатичний. Давайте вислухаємо наших глядачів. Доброго вечора, звідки ви, як вас звати? Давайте, нехай представляться наші глядачі. Так, ви в ефірі, доброго вечора. От бачите, люди чекали, і, можливо, це була Юлія Володимирівна, поки ви тут зі своєю... компанию. Да. Передают редакторы, что такое количество звонков было, что немножко обрушились. А давайте сейчас быстро кількість, все починят. Да, давай мы звернем увагу на то, что 71% каже дипломатичным шляхом. Люди втомились. Ну, вы смотрите, и комментарии то же самое в Фейсбуке пишут. Вот Серж Питон только дипломатическим путем, говорит, хватит крови. Люди устали от войны. Димон Зимон, кто вариант проливает первый, говорит, военным путем уже 3 года пытаются решить, толку никакого. А если с такими темпами будут решать проблему с войной, то, наверное, мои правнуки еще ее застанут. Ну, надеемся, что напаки такого не будет. Раз військовым не вирішить. І коли можна було вирішити військовим в 2014 році, на жаль, головнокомандувач прийняв рішення йти шляхом Мінських угод. Нічого, крім нових жертв, внаслідок Мінських угод не отримали. Наскільки ефективно працює українська дипломатія, якщо ми говоримо, що повинні бути різні пути, які одновременно... Абсолютно неефективно працює українська дипломатія. Давайте оцінку дадуть глядачі. Доброго вечора. Звідки ви телефонуєте? Як звати вас? Ви в ефірі. Доброго вечора. Добрий вечір. Откуда ви? Як зовут вас? Харківська область, Михайло. Слушаємо. Я голосую за второй вариант. Только дипломатическим путем можно решить. Хватит уже смертей. А почему так считаю? Мне кажется, и дипломаты тоже не могут решить. Самое главное, мне кажется, могут решить те бойцы, которые сидят в окопах. Собраться, подойти до нейтральную полосу, поговорить. За что одни умирают, за что те. И, может быть, найдут компромисс. Ну, то есть это тоже наверное, переговоры, это тоже дипломатия своеобразная? Народная дипломатия. Это вы, ну да, это вы дипломатия уповаете. Именно, как говорится, штыки в землю, понимаете? Так, понимаете, а как вы считаете, люди, которые сидят в окопах, они готовы пойти и разговаривать с теми, кто их поливает нет, градами? Нет, Михаил из Харькова, ему тяжело судить о том, что на самом деле. Вот как вы считаете? Что почему? Я считаю, что им это, во-первых, они знают, как живут их родные. И во-вторых, знают, как живут на той. Мы же все одной люди, одной нации. І чому? Треба прекратити це губительство. Це ж Андрій, найбільший геноцид, розумієте? Так, відповісти? Ну, якої одної нації, якщо на Донбасі воюють переважно російські кадрові військові, що доведено в тому числі між журналістами міжнародних ЗМІ, і об'єктивно, в принципі, задача на фронті водночас дипломатичному і інформаційному, базова задача Москви – подавати якраз ситуацію на Донбасі, російсько-українську війну на Донбасі, агресію Російської Федерації проти України, як внутрішній конфлікт, як громадянську війну, якої насправді ситуація на Донбасі є. Це війна Росії проти України, це вже 23-я війна. Давайте звернемо увагу на те, що Рада безпеки ООН сьогодні... Щодо дипломатії. Дуже показовою є абсолютний провал
вітчизняної дипломатії на останній сесії парламентської асамблеї Ради Європи. У нас настільки провально працює дипломатія, що у нас те, що можна умовно кажучи назвати зрадою, видаються за перемогу. Що відбулося? Це у нас часто. Голосування за резолюція, яка стосується функціонування демократичних інститутів в Україні. Ні, насправді меморандум, ухвалений після засідання парламентської асамблеї Ради Європи, це такий собі... Дозвольте, я розкажу з місця подій, як одна з двох людей, Андрію, ми ж пам'ятаємо, на чому наполягали європейські депутати і на чому зійшлися. Це був такий логічний компроміс. Тому що якщо б наші нічого не робили, наші дипломати, наші ваші колеги, до речі, то насправді ми отримали б зовсім іншу резолюцію. Я вам скажу так, як є, безпосередньо, як учасник місця подій. Так. Був репорт щодо України. Називався він «Кресібо. Функціонування демократичних інститутів в Україні». Там було дуже багато правильних речей щодо свободи слова і так далі. Угу. Водночас, диявол вже в деталях, був внесений штучно авторами цієї постанови. Паном Фішером, який фактично відкрито симпатизує Московії. І німецьким депутатом, і пан головою, до речі, німецької делегації в ПАСЕ, і паном Шуклою, відомим діячем АЛДІ, лібералів, який відкрито фактично підтримує московських окупантів. Був в абсолютно нелогічний до теми репорту проект резолюції, внесений пункт 4.1, який підкреслює необхідність виконання Україною Мінських угод щодо змін до Конституції, які стосуються децентралізації. По факту, проект резолюції, зрештою і проголосований, була внесена, як чорт фактично, між правильних слів, був внесений пункт, який зобов'язує Україну до особливого статусу Донбасу. Ми бачимо, що більшість, на жаль, і про це треба говорити чесно. А він так і називався? Хто? Особий статус Донбасу. Ну, йшлося про особливий статус. Я поясню, Василь задав дуже цікаве питання. Він не читав просто цей документ. Це домашня робота. Він прочитав. Це тим, хто каже, що це перемога. Андрій, ми говоримо. В Мінських угодах чорним по білому прописано. Так. Зміни до Конституції, децентралізація, в контексті цього вибори на Донбасі і тільки після цього відновлення кордону України. Тобто, по факту, особливий статус. Як би він не називався, він туди закладений. Що зараз робить Москва? Через європейських депутатів, здебільшого відкрито просто корумпованих, вони корумпували, для інших Україна просто розмінна монета в стосунках з Путіним. Вони всіляко легалізовують статус російсько-української війни, як нібито громадянського конфлікту і вирішення шляхом антиукраїнським, шляхом державних трат. Була зареєстрована правка британськими депутатами, здебільшого з групи консерваторів, а також там є співавторами троє українських делегатів. Це Віктор Вовк з радикальної партії, Олена Сотник і Сергій Кіраль з Самопомочі. Андрій, я, на жаль, на день Тарас Загородній, Тарас, ми продовжимо цю тему. Була внесена правка, яка нівелювала цей пункт і в цілому хорошу резолюцію, якби так. Не цей момент антидержавницький з точки зору України, але ця правка не була проголосована. Коли видають за перемогу те, що в резолюції згадується, що Росія агресор, то це в кожній резолюції згадується, що Росія агресор. Я правильно вас зрозуміла? Ви кажете... Позиція радикальної партії щодо цього референдуму. Заява Порошенка сьогоднішня є відвертою профанацією, тому що який сенс взагалі, і Олег Ляшко сьогодні про це говорив, проводити референдум щодо можливого членства України в НАТО, якщо, на жаль, зараз НАТО Україну своїм членом не бачить. Нам треба проводити зараз референдум щодо продажу землі, щодо пенсійного віку, тому що немає ніякого морального права вищого керівництва держави на чолі з президентом Порошенком в їхніх договорняках з МВФ без відома українців приймати такі стратегічні для держави рішення. Винесіть продаж землі на референдум і побачите, що люди проти. Винесіть підняття пенсійного віку. Ні, почекайте, давайте про наслідки. Людей, референдум щодо НАТО, людей лякає загострення. От, власне, пане Сергію, як ви вважаєте, що... Ви не даєте мені Андрій, завершити ні одну думку. Почекайте, людина тільки прийшла в ефір до нас. Ми вже вашу точку зору зрозуміли. Ви... Так що мені Ні, ви зробите підсумок сьогоднішнього ефіру. Ні, можна я попередити Сергій, почекайте, давайте так. Що лякає сьогодні людей? Як ви пояснюєте ці дані? Люди бояться загострення конфлікту. Вони думають, НАТО це що це? Це може наблизити мир, чи власне це те,
що наблизить загострення і початок масштабної війни. Якби Україна була членом НАТО, війни на Донбасі не було. Ми зрозуміли. Ви вважаєте, що Тимошенко зробила все, щоб ми не вступили? Ви звинувачуєте Тимошенко? Я спеціально загуглив. От, дякую каналу NewsOne, єдиний канал, де не забирають телефон, дозволяють ним користуватися. От велика стаття перша. Я загуглив Тимошенко Авдіївка, так вона досі не зробила ніякої заяви щодо Авдіївки. Далі. В 2008 році є заява тодішнього президента, тодішнього спікера, тодішнього глави секретаріату про те, що вона впиралася. Є велике розслідування на зеркало неділі, як Тимошенко слила НАТО і влілась в поток. Є заява тодішнього міністра закордонних справ Володимира Огриська, який чітко заявляв про те, що Тимошенко до останнього впиралася і відмовлялася підписувати цю угоду. Це звернення підписано. Були ли України шанси взагалі вступити до НАТО? В 2008 році якраз документи давайте говорити чесно. Зараз, на жаль, немає можливості, щоб Україна стала членом НАТО, тому що в НАТО нас не бачите. Я згоден з паном Тарасом, що це якесь ми говоримо про віртуальне членство. Почекайте, але можливість модернізувати армію є сьогодні. Ви даєте всім сказати, крім мене. Так, дуже швидко, будь ласка. Порадників Порошенка, які це писали, очевидно, не всі дома. Тому що говорити взагалі про референдум, коли НАТО не бачить Україну в структурі цього альянсу, це на рівні фантазії. Далі. Дуже символічно, що згадали саміт Бухарест 2008 року. Цитую Тимошенко тих років. Я підкреслюю важливість поглиблення співпраці України та НАТО, але тільки в рамках інтенсифікованого діалогу. По суті, тим самим вона дала зрозуміти, що приєднання до ПДЧ особисто вона не зацікавлена. Про це тоді писало багато і аналітиків. Про це заявляв тодішній міністр закордонних справ завжди жорсткою проукраїнською позицією прихильник євроінтеграції Володимир Гриско. Ми можемо шукати винуватців зараз. Ви будете виступати як літописець Тимошенко. Символічно. Дозвольте, Андрію, ми сьогодні говоримо про те, що були президентські директиви тодішнього президента, 2017 рік. Газові директиви. Може, ви згадаєте, як він відкликав дубі? Коли готовий був договір по 230. Ми за цей як не з'їжджайте? Почекайте. Будь ласка, знову доброго вечора, Андрій Лозовий. Так, якраз згаданий тут уже не раз в цій студії. Рік 2008 став переломним і дуже показовим, і наслідки якого ми, на жаль, отримуємо і зараз, в тому числі в Авдіївці. У 2008 році був історичний саміт Україна-НАТО в Бухаресті, який міг дати Україні перегорнути цю історію і обезпечити її від окупації Криму, обезпечити її від цієї війни. При всіх провалах нинішніх зовнішньої політики України, за що несе відповідальність? В першу чергу президент Порошенко, глава МЗС Клімкін, президентська адміністрація та інші, ми абсолютно чітко маємо пам'ятати, що було у 2008 році. Були президентські директиви щодо цього саміту, які були порушені, що зафіксовано. Шановні глядачі можуть що завгодно слухати, але кожного з них є інтернет, і можете набрати Тимошенко ПДЧ і почитати її прямі цитати, де вона підкреслює, з її слів, необхідність поглиблення співпраці в рамках діалогу. І слова не каже про членство. Вона в останній момент підписала цей документ. Це зафіксовано абсолютно в публікаціях тих часів. Ще Сергій Владиславович згадував парламентську кризу, відставку одного з підписантів цього звернення тодішнього спікера Яценюка 2008 року. Якраз за і обрання Литвина спікером. Якраз Тимошенко була одним з ініціаторів обрання Литвина спікером, і фактично вся фракція БЮТ за це голосувала. Водночас, дозвольте, я завершу, я вас слухав. Яценюка. Дозвольте. Ви говорили про парламентську кризу. Я слухав, я вас не перебивав. Дослухайте, вам правда очі коли, дослухайте. В 2008 році була не менш показова подія щодо того, хто в цій країні, на нашій святій українській землі, служить Москві. Почалася агресія Путіна проти Грузії. І через те, що цивілізований світ її проковтнув, в тому числі, на жаль, Україна, що для нас ганьба, через це Путін пішов далі, через кілька років напав на Україну. Спочатку Крим, далі Донбас. І сьогодні в Авдіївці він випробовує, що йому пробачатиме цивілізований світ. У 2008 році був проект постанови про засудження Верховної Ради України агресії Росії проти Грузії. Коли обстрілювали
грузинські території, коли гинули жінки, коли гинули діти. Верховна Рада завалила це голосування. Не голосувала за засудження агресії Путіна проти Грузії. Партія регіонів, зрозуміло, відкрито промосковська. І не голосувала фракція «Блок» Юлії Тимошенко. В тому числі, якщо я не помиляюсь, особисто ви, Сергій Владиславович, як і більшість соратників Юлії Тимошенко, не голосували за визнання російської агресії проти Грузії. Тимошенко хіхікала з Путіним в той час, коли вбивали в Схінвалі грузинських жінок і дітей. Після цього, коли Путіну пробачили Грузію, він зрозумів, що йому пробачатимуть більше. І він обрав свою наступну жертву. Основну жертву великоімперського міфу Росії. Це Україну. Ми за це при голосуванні за цю резолюцію утрималися. Пане Андрій. І в даному випадку зробили Пане правильно. Ні. Пане ви зараз маніпулюєте фактами. Я нічим не маніпулюю. Україна озброювала Грузію в обхід рішення уряду через Укрспецекспорт. Та уряд, мог... український уряд тоді, який як очолювала Тимошенко, дозволив це зафіксовані факти російським кораблям Чорноморського скажіть, флоту Російської Федерації іти і обстрілювати як Батумі і Сухуми інші порти. Як міг уряд? Фракція «Блок» Юлії Тимошенко. Тоді було, дивіться, є, це може перевірити кожен. Шановні люди, да, в Біблії написано «по ділах судіть». Є сайт Верховної Ради, де збереглися стенограми усіх голосувань. У 2008 році в Раді було голосування проекту постанови про засудження агресії Російської Федерації проти Грузії. Ви можете перевірити по кожному депутату, який тоді голосували. Тимошенко збирала, і цьому десятки підтверджень, фракцію БЮТ тоді дуже велику, понад 100 людей, і давала команду не голосувати за засудження. І не голосувало. Шість тодішніх членів фракції БЮТ голосували всупереч її волі за засудження російської агресії. Це Олег Ляшко, це Віталій Семенович Курило, якого Андрій, сьогодні я на руки розумію, навіщо ви згадуєте... Це дуже чітко показує, тому що якби тоді не проковтнули агресію Путіна проти Грузії і засудили її, то дай Боже не було би... Так. В такому випадку він не пішов би далі на Україну. Знаєте, чим загрожує ваш екскурс в історію? Тим, що ви сьогодні, як ви кажете, проковтнули дуже важливу новину. Сполучені Штати Америки пом'якшили санкції проти ФСБ Росії. Чули ви про це? А ми будемо згадувати історію. Так, дійсно, це сталося сьогодні, але, на жаль, ми вже з іншими гостями будемо ці надзвичайно важливі теми для нас, для українців, обговорювати. Я змушена поставити крапку, хоча насправді тут багато крапок поки що. Я за те, щоб ми говорили про сьогоднішній день і про завтрашній день. Ви ж одним даєте можливість. Але ми пам'ятаємо цю історію, а глядачі ще більше пам'ятають. Навіть читають інколи поміж строчок те, що ми їм розповідаємо. Я сподіваюся, не в останнє ми в цій студії зустрілися. Андрій Лозовий, і дякую, власне, Сергію Владиславовичу Соболєву за те, що ви все ж таки дісталися нашої студії. Запрошуємо вас наступного тижня. Тим більше, що Лозовий забрав весь час майже. Я своїм екскурсом. Давайте по хвилинах. Залишайтеся з нами. Це телеканал News One. Будьте з нами.